Та що там казати, з кожним із нас може статися така сама халепа. Але ж не можна комусь дарувати своє зароблене. Ти знаєш, дуже тяжело відстаювати, звісно. Такі ситуації бувають. Вот, это мы с тобой, знаешь, здесь сидим перед камерами, загримированные, у нас все хорошо. Пойди попробуй там в метрополитен. Поработай хотя бы денек. Уже 524 работодателя с начала года, ну это так, чтобы не так легко и приятно им было, привлечены к криминальной ответственности. Интересно, во сколько раз возрастет эта цифра после нашего следующего сюжета? Наша досвідчена Ксюша Герасимова просто зараз навчить, як змусити працедавця заплатити. Це неправда. І це... І тут точно не заплатять. Хочете вірте, а хочете ні, але 60% оголошень про роботу – це обман. Що робити, якщо ви вже втрапили у халепу, я вам зараз розкажу. Є простий закон – роботодавець повинен платити завжди. Обов'язок у нього такий. І неважливо, працювали ви 2 тижні на випробувальному терміні чи 5 років. Немає значення навіть офіційно чи неофіційно влаштована людина. Це не її проблема, те, що вона неофіційно влаштована. Це проблема роботодавця, який порушив трудове законодавство. А в мене є живий приклад того, що свої кровні у роботодавця можна забрати. Це простий будівельник Костянтин. Він ані дня не працював на офіційній основі, але забрати своє – це йому не завадило. У халепу потрапив влітку. Будував з бригадою один зі столичних готелів і прораб забув заплатити. Умовляння не допомогли. Костянтин зібрав колег по нещастю і пішов у профспілку. Там порадили заблокувати будівництво. Все пройшло, як книжка пише. Перша його реакція захисна. Ці люди, я їх не знаю, вони у мене не працювали. Ми там були неофіційно оформлені, тому коли заблокували стройку, то роботодатель сказав, що нас не знають, і ми там не працювали. Але найближчі декілька етапів цих переговорів цей міф руйнується, тому що, по-перше, є свідки, по-друге, є якісь документи завжди. Ми показали журнал, де ми відмічалися. Тот же день виплатили. Через кілька часов. Беріть приклад. Чоловіки легко повернули собі чесно зароблені 15 тисяч гривень. Разом ефективніше. Кулаків і прогроз не кожен роботодавець лякається. А от профспілок вони дуже не люблять. А ще більше страйків. Психологічно роботодавець намагається подавити нас. Вони звикли до цього. Але насправді вони бояться нас. Якщо ми організовані, вони бояться нас. Організовано і в суд не страшно. І не вірте, буцімто це надто дорого. Це міф. Трудові справи насправді не обкладаються митом. Тобто вам по кишені. Ще один міф, що судитись дуже складно. Насправді ні. Якщо ви офіційно влаштовані, все, що від вас треба – написати заяву в міліцію. Якщо неофіційно, потрібні свідки, які підтвердять, що ви справді там працювали. І все. Тепер роботодавець має доводити, що він вам все заплатив. Не доведе, йому світить кримінальна відповідальність. Через новий термінал до Євро у Борисполі будівельники судяться і досі. Сума, яку вимагають люди, вражає. Це аж 36 тисяч гривень. Це ж немного. Это вообще, ну, то есть я думаю, что на суды они потратили намного больше. Я дивуюсь такому скупердяйству. На таке будівництво витрачають сотні мільйонів гривень, а 36 тисяч їм шкода. Ми 2,5 роки судимося. 3 рази проігрували суд в Бриспільському районі, 2 рази виігрували в апеляції, от зараз подали вже 3-й раз в апеляцію. Може, цього разу і пощастить. Вірте, ви праві на всі 100. Якщо роботодавець цього не розуміє, потрібно стати для нього проблемою. Набагато легше виплатити ту заробітну платню, там ті 2-4-5 тисяч гривень, аніж собі геморой заробити. Я впевнена, такий підхід спрацює. Головне – знати свої права і не мовчати.